Доброго дня! Ви на каналі компанії Макош. І з вами, як завжди, агроном-експерт Тимофій. Ви в нас часто запитуєте, чим в 2022 році підживити кукурудзу? У нас є для вас відповідь. Сьогодні у меню цієї кукурудзи буде три продукти. Перший – це сульфат магнію кристалічний. Містить 16% магнію та 32% сірки. Його призначення – це посилення процесу фотосинтезу, а також посилення засвоєння азоту. Наступне добриво – це Wonderleaf Blue. Містить велику кількість фосфору, а саме 53%. Призначений для розвитку кореневої системи. І на десерт потрібне добриво для кукурудзи – Wonderleaf Monocink. Містить 8% хелату цинку, 5% азоту та 10% сірки. Також у ньому присутні органічні кислоти та амінокислоти. Його призначення – це покращення закладання початку, а саме кількості зерен у ряді та кількості рядів. Ви запитаєте, коли найкраще проводити перше підживлення? Моя відповідь – найоптимальніший варіант – це коли кукурудза має від 4 до 6 листків, адже в цей час відбувається закладання мітелки та починається закладатися початок. Тож підписуйтесь на наш канал, задавайте свої питання в коментарях та до нових зустрічей!